скажу, відоме писака. Це ж спільний рід і може бути і середній. Три роди. Я думаю, що не можна так казати. А чому не можна? Вчителька української мови та літератури свій урок розпочинає, як і раніше, в стінах школи, хоча і у пустому класі. Через карантинні обмеження з дітьми змушена спілкуватися через монітор комп'ютера. Жінка каже, дистанційне навчання для неї не новинка, адже й до цього часто проводила уроки онлайн. Однак полюбити такий формат так і не змогла. Я прихильник різних інновацій, але я кажу, що людство не винайшло нічого кращого наразі, ніж класна урочна система. Тому що навіть через скайп ми не бачимо очей, ми не бачимо погляду, немає енергетики. Це так класно. От я зараз вам розказую і мурахи по шкірі. Коли ти заходиш, тут сидять діти, і вони вже, не знаю, напевно, за мімікою, за тембром голосу визначають, ага, буде контрольна, ага, ми контрольну написали так, а вона щаслива, напевно, ми написали класні твори. Вчителі зв'язуються з дітьми через найрізноманітніші платформи, серед них Zoom, Viber або ж Classroom. І хоч до нового формату навчання вже звикли як працівники гімназії, так і її учні, однак з певними незручностями стикаються і досі. Ми завжди мріяли, щоб більше працювати індивідуально з учнями. Ми тепер маємо таку можливість, але ми вкрали від себе своє життя. Тому що ми працюємо вже не в дві зміни, а інколи навіть в три. Тому що розуміємо, йдемо на поступки інколи, тому що у нас діти не лише з Хуста, у нас діти з району, з інших районів. І інколи з таких віддалених сіл, де не то, що інтернет не завжди буває, навіть світло не завжди буває. І тому ми з розумінням ставимося до того, що якщо десь інколи дитина присилає завдання навіть вечором. Задля зручностей вчителів їм дозволено проводити уроки, як і раніше, на робочому місці. Однак цим дозволом користуються лише кілька працівників гімназії. Інші ж, як і належить, уроки ведуть з дому, розповідає директор навчального закладу. Якщо вчителеві зручно займатися в кабінеті, то ми дозволяємо вчителям проводити заняття із кабінетів. Для цього кабінети наші відповідно забезпечені всім необхідним. Учні школу не відвідують. Якщо потрібно провести якісь наради при директору або педраду, ми це робимо, звичайно, онлайн на платформі Zoom. Вчителі кажуть, окрім очевидних недоліків, дистанційне навчання має і багато переваг. Адже в таких умовах учень починає усвідомлювати, що його знання та вміння залежать тільки від нього. А вчителі – лише гвинтики у цьому процесі. Та найголовніші переваги такого навчання нині – воно безпечне, дозволяє отримати нові знання та уберегти здоров'я.